Навіть проход перший. Проход. Во, на бачок. На чемпіонаті «Нага» спортсмени змагалися у двох розділах, розповідає президент Академії зміщених бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Майже всі виступали в двох категоріях. Це була боротьба в кімоно, греплінг ноги, і була боротьба без кімоно. Підтримувати свого сина Назара Подоляна на змаганнях разом із спортсменами поїхала Тетяна Подолян. Жінка каже, відвідує усі змагання сина. Підтримка в момент, коли виграв, підтримка в момент, коли програв, вона дуже необхідна як від тренера, так і від батьків. Якщо це буде в подальшому там якийсь великий спорт, то я його підтримую в будь-якому випадку. Захоче він там стати стоматологом, хай буде, якщо вибере спорт, ну буду тільки рада. Учасник чемпіонату Віталій Задворний розповідає, після змагань його переповнювали емоції. Я хвилювався дуже, хотів приїхати додому не з пустими руками, а з медаллю. Я дуже хотів собі пояса. А коли я переміг, я радів, кричав, дзвонив до мами, тата. Хороший приклад своїм вихованцям показав і сам тренер Дмитро Павлюк. Чудово здобув перше місце у своїй категорії. У мене була велика перерва, якщо брати як спортсмена. Я давно не виступав. Це незвично, але згадав старі відчуття перед виходом перед килим. Це ота ейфорія, коли перемога, коли руку тут піднімають. 14 спортсменів, котрі представляли Україну на чемпіонаті, отримали призові місця, а деякі стали абсолютними чемпіонами у двох розділах, здобувши чемпіонські пояси американської організації «Нага» з греблінгу «Гі» та греблінгу «Ноу-Гі». Андрій Гуманий, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».